Документальний фільм на 1+1 Україна. Пішов на війну в Лисичанськ, там їх обкружили. Частина мозку втратила свою функцію незворотньо. Не бійся. Як українські воїни. Коли мене розстріляли, пам'ять випала. Після пекла війни. Не міг слова сказати. Я завжди чую, як летить ракета. Повертаються до свідомості. До життя. Навчився з цим жити. Хочу до дочку розповідати. Додому. Тато приїхав. Коли людина має віру, то ми маємо такі результати, які навіть жоден лікар не може спрогнозувати. Мою любов, ось червона калина, похилилася. Документальний фільм «Повернення». У п'ятницю о 21:45 на 1+1 Україна.